рани на руках і ногах через алергію на пластик. Екоінспекція перевіряє підприємця, який робить пляшки в Залозецькій громаді. Сестра військовослужбовця Христина Олійник розповіла, як в неї вимагали гроші за розмову з братом. Його роботи висіли в кабінеті Джона Кеннеді. Речі американського художника українського походження зберігаються у Борщівському музеї. Ганна Пішко живе у селі Бліг Залозецької громади, що на Тернопільщині. Жінка розповідає, 3 місяці тому підприємець по сусідству з її будинком почав виробляти пластикові пляшки. Відтоді вони з чоловіком чують постійний шум та неприємний запах. В цьому гаражі він відкрив це виробництво в кінці липня. Як включив виробництво, зразу було чути запах того пластику. Вон там вентиляція чорна, бачите, там така труба йде, і він включає компресори, засипає туди ті напівфабрикати свої і потім роздуває в тих компресорах. А потім вже ті викиди, бо гуде, а потім випускає вже в ту витяжку на нас. Я попередила його, зайшла туди в його гараж, подивилася, там повний коридор стояло тих пластикових пляшок, упакованих в пленку. І я йому кажу, що то шкідливо для нас, тому що в нас поруч малини, і ми збираємо і городина, і картопля. А він каже, я маю на все документи. Після того, як запрацювало виробництво, у неї та її чоловіка почалися проблеми зі здоров'ям, розповідає Ганна Пішко. Чоловіка хронічний бронхіт, він не має чим дихати. Він тільки прийде сюди, він зразу відчуває той запах, він починає кашляти, починає його дусити. Я дістала алергії, всі руки мені пообсипали і ноги прищами і почали рани робитися. Жінка каже, звернулася до лікарів, показує медичний висновок, який отримала після обстеження. Показало, що вміст тих, що алергію спричиняють, 100 норма, а в мене 302. Алерголог підтвердив, що дійсно алергія і спричинена тим пластиком. І я вже 3 місяці, от як він робить, я не можу від того відійти. У мене постійно пече руки, ноги, обличчя, на обличчі очі мені, я не можу очей закрити, мені очі напухають. Поспілкуватися на місці з підприємцем, який, за словами Ганни Пішко, відкрив виробництво пластикових пляшок поруч з її будинком, ми не змогли. Телефоном чоловік пояснив, що працює у Тернополі і приїхати не може. Зустрілися з ним після роботи та попросили показати документи на виробництво. Зробити це він відмовився. Ситуацію прокоментував так. Я там нічого не виробляю, мене пусто на ладочній роботі. До виготовлення петари. Клашки 5-літрові, літрові, на воду, типу, скрисана, олію. Ніякого запаху немає, ніяких наслідків немає. То вона в мене якоби закону, типу, скажімо, і нічого я там не приховую. А це відео, яке нам надала Ганна Пішко. За її словами, його зняли 20 серпня під час виробничого процесу. Звернулися із заявою до Залозецької селищної ради, розповідає Ганна Пішко. Тут створили спеціальну комісію. Секретар ради Іван Гершун, який очолив цю комісію, розповідає, про проблему дізналися після звернення родини Пішко. У червні вперше виїжджали на місце з представниками Держпродспоживслужби Зборівського управління. Управління зазначило чітко і дало висновок, що там не дотримана санітарна зона. Виробництво виробів із синтетичних смов, полімерних матеріалів та пластичних мас різними методами встановлено санітарно-захисна зона від джерела забруднення до житлової забудови на відстані не менше 100 метрів. На мою думку, там не більше як 30. Цей раз. Другий раз – це є землі житлової забудови. Попри те, селищна рада не має права заборонити це виробництво, каже Іван Гершун. До роботи комісії залучили також представників обласної держекоінспекції. Екоінспекторка Тетяна Вовчук розповідає. У нас громадянин Покиданець дозволив нам зайти на територію. Ми були у цих приміщеннях виробничих. Там є 2 станки, які якраз розігрівання преформи та самого дуття.
І таке складське приміщення з готовою продукцією. Встановлено, що фізична особа-підприємець здійснює діяльність по виготовленню ПЕТ-пляшки. Дана діяльність здійснюється без дозволу на викиди забруднюючих речовин, за що було притягнуто до адміністративної відповідальності відповідальну особу. Додатково також було ще встановлено, що дана господарська діяльність проводиться на земельній ділянці нецільового призначення, а дане приміщення є житловим об'єктом, а не для господарської діяльності. На даний момент ми скерували відповідно до методичних рекомендацій матеріали до Державної екологічної інспекції України і очікуємо погодження на проведення перевірки від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Незважаючи на приписи, підприємець виробництво пляшок досі не припинив, каже Ганна Пішко. Цілий тиждень вони роблять ці пляшки. Від 9-ї години до самого вечора. Тільки неділя-вихідний. Сьогодні вони так само працювали з самого ранку. Коли приїхали і побачили камеру, вони бігом закрили виробництво і повтікали. Марія Мельник живе через дорогу від місця, де виготовляють пластикову тару. Я не чую ніякого шуму в нього, але як вітер, то пластик смердить. Пластиком тягне до мене. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 579 населених пунктів на Тернопільщині залишились без електропостачання станом на 17 годину. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, диспетчер західного регіону «Укренерго» дав завдання відключити декілька ліній електромереж в населених пунктах Тернопільської області через навантаження на енергосистему. Жителі в області та підприємців просять економити електрику. Особливо це стосується ранкового та вечірнього піків від 6 години до 11 та від 17 до 23. Автомобіль-рефрижератор для перевезення вакцин отримав обласний центр контролю хвороб. Це подарунок від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю хвороб Марія Павелєва. Тут температура плюс 2, плюс 8, тобто це та температура, при якій дозволяється зберігання імунобіологічних препаратів. І ці імунобіологічні препарати, відповідно, будуть транспортуватися до закладів охорони здоров'я, де безпосередньо проводиться вакцинація в пунктах вакцинації. Тут будуть перевозитися препарати як для календаря, тобто для щеплень згідно календаря профілактичних щеплень, бо ми називаємо його рутинна вакцинація, так і для вакцини будуть перевозитися для вакцинації від коронавірусної інфекції COVID-19. Це наразі єдиний в області автомобіль-рефрижератор, каже генеральна директорка обласного центру контролю хвороб Оксана Чайчук. За її словами, вартість автомобіля майже 1,5 мільйона гривень. Цим автомобілем ми розробляємо логістику доставки до кожного закладу охорони здоров'я в області, саме цих імунобіологічних препаратів від центру, де вони зберігаються. Попередньо такі маршрути були розроблені, доставка була проведена автомобілями Duster, які були обладнані термоконтейнерами, але тепер це у нас вже автомобілі, які чітко тримають цю температуру. Попередньо цим фондом були надані сумки-холодильники, термоконтейнери, були індикатори для контролю температури. Температури транспортування. Тепер це вже простіше, і автомобіль, який чітко тримає цю температуру. Христина Олійник зі села Кобиловолоки другий місяць чекає брата із полону російських окупантів. Назар служить у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Перестав виходити на зв'язок з серпня. Жінка дізналася, що брат у полоні з інтернет-мережі. На сьогоднішній день я не знаю, де його місце перебування, тому що спочатку він був в Донецькому СІЗО, його отримували. Надійшла така інформація в подальшому. Від воєнної частини нам не надають взагалі ніякої інформації, де він може знаходитися. Тобто я не знаю, чи він знаходиться на території України, чи його, можливо, вже за цей час могли вивезти за територію України. Христина Олійник розповідає, окупанти змусили її брата записати відеозвернення, у якому він розповідає про те, як потрапив у полон. Ось ця фотографія прийшла, як їх тільки взяли у полоні. З ним ще двоє хлопців, яких я також знаю, я з їхньою мамою сконтактувалася. Ми разом одна одну підтримуємо.
Під час служби Назар отримав медаль за мужність, каже Христина. Розповідає, коли брат потрапив до полону, до неї зателефонували невідомі і вимагали викуп. Спочатку написали мені смс-повідомлення, що ваш брат живий, з ним все добре, ви не переживайте, скоро з ним зустрінетеся, але є одна проблемка. Ну, я відписую, яка, тому що вони писали з його номера телефону. Потім вони мені не відписували, на другий день вони мені телефонують, це було ніч, мабуть, це було вже по 10-й годині вечора, що потрібно скинути на братову сім-карточку телефона кошти, щоб поповнити рахунок, будемо з вами спілкуватися, будете знати, що з вашим братом. Я кажу, яка сума коштів має бути? 15 тисяч гривень вони мені пояснили. Я кажу, вибачте, будь ласка, я такої суми не маю, тому що, кажу, в мене двоє маленьких дітей, я не працюю, і мені потрібно, кажу, про дітей дбати. Я зв'язалася з СБУ зразу, вночі зателефонувала, людину потурбувала, звичайно. Ну, ми не встигли відслідкувати, тому що зразу телефон виключився. Христина каже, найбільша мрія – обійняти брата. Щоб його обміняли, жінка звертається на гарячі лінії установ, які займаються поверненням полонених. Також Христина бере участь в акціях, щоб привернути увагу влади до військових, які зараз у полоні. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль. Робочий фартух, панаму та пензлі американського художника українського походження Якова Гніздовського має Борщівський краєзнавчий музей. Митець створював гравюри дереворізи. Він народився в селі Пилипче на Борщівщині. Відомим став у США. Ці речі після смерті художника передала його дружина, розповідає працівниця музею Леся Грабик. Жоден музей не отримав таких речей. Це такий ексклюзив для Борщівського музею. Це от така шапочка робоча його, в якій художник працював. Так само в нас є, бачите, його робочий фартух, в якому працював художник. Він залишив на собі сліди, сліди його праці, фарби, сліди тих речей, з якими він змушений був, матеріалів, які він використовував для того, щоб він робити свої відбитки. Аби зробити дереворіз, Яків Гніздовський спочатку робив ескізи на папері. Тоді вирізав їх на дерев'яних дощечках, вкривав фарбою та робив відбиток на рисовому папері. Ложка для відбитків. Ну і серед речей є пензлі, набір пензлів різної величини. Різної форми, це вже для олійних робіт, скажімо, які він використовував. На дереворізах він зображав в основному рослини та тварин із ботанічного саду і зоопарку, біля яких він жив у Нью-Йорку, каже Леся Грабик. За її словами, він не мав коштів, аби найняти собі натурників. Оригінали дереворізів Якова Гніздовського також є у музеї. Їх тут 27. Це його робота «Вівці в кошарі». Одна така, скажімо, з найбільших робіт нашої колекції. Яків був шостим сином у сім'ї священника. Його родина була незаможною, каже Леся Грабик. За її словами, у музеї зберігається посвідка про це польською мовою. Хлопець хотів навчатися у Варшавській академії мистецтв, тож за цим документом йому виділили стипендію митрополита Андрея Шептицького. Це посвідка про незаможність, яка надана його батькові. В 1937-36 році Яків Гніздовський отримав стипендію Андрея Шептицького на навчання у Варшаві. Батьки були його неспроможними оплатити це навчання, тому йому ця стипендія була надана. У 1939 році, через початок Другої світової війни, художник виїхав навчатися до Загреба у Хорватії. У 1950-му приїхав до Сполучених Штатів Америки, де й став відомим. Дві його роботи – «Соняшник» та «Зимовий пейзаж» – висіли у кабінеті президента США Джона Кеннеді у Білому домі. Їх для чоловіка придбала його дружина Жаклін. За своє життя художник більше не повернувся на свою батьківщину, на свою малу батьківщину і Україну. Вже з початком незалежності, коли художника не стало, а він помер 8 листопада 1985 року, сюди про нього дізналися наші земляки по радіо «Свобода». Все своє життя Яків Гніздовський представлявся українцем, каже Леся Грабик. Він висловлювався, що він українець, він не говорив, що там я, наприклад, з польської держави, там, ну, бо, скажімо, народжений він був в Речі Посполитій, в той час наш край входив, але він казав, що я є українець за походженням. Діана Качуровська, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. Thank you.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.